заспівати в придворному дворі, то вона, проспівавши пару арій з опер, вона почала співати українські народні пісні. І коли він запитав, що це ви співали, а вона відповіла, я співала пісні мого народу. Представники влади наголосили, Соломія Крушельницька завжди буде яскравим прикладом патріотизму для наступних поколінь. І закликали сучасну інтелігенцію бути такою ж активною і свідомою, як ця неперевершена співачка. Соломія Крушельницька залишила таку спадщину, що і по сьогодні науковці, дослідники вивчають її творчість, вивчають її життя, вивчають її біографію. Я хотів би також передати вітання від голови обласної державної адміністрації Валентина Хоптяна і сказати, що незважаючи, як буде продовжуватися наше життя, ми напевно, що будемо об'єднуватися, гуртуватися навколо творчості і спогадів про Соломію Крушельницьку. Це людина, яка всю себе присвятила популяризації української пісні та української мови. Нам треба таких людей, як Соломія Крушельницька, нам треба таких людей, які безкорисливо і принципово можуть обстоювати свою позицію, зберігати любов до свого слова. Урочистим покладанням квітів вшанували 140-у річницю з дня народження Соломії Крушельницької. Святкові заходи з нагоди ювілею видатної української співачки відбулися в області. Ми сьогодні присутні на одному із заходів, присвячених великій нашій землячці, співачці Соломії Крушельницької. Хочу лише сказати, що це один із заходів, які проводяться цими днями на Тернопіллі. Адже 16-го у селі Білявинцях, де народилася Соломія Крушельницька, відбулося урочисті святкові. Вчора в Білій, в музеї, дуже тепла зустріч була із гостями, які приїхали до музею подивитися про експозицію Соломії Крушельницької і побути на заходах. Сьогодні у драматичному театрі відбудеться урочиста академія, але цим ми не завершуємо відзначення заходів до відзначення цієї дати. Вшанування пам'яті почали виступом муніципального духовного оркестру. Представники влади поклали квіти до підніжжя пам'ятника Соломії Крушельницькій. Шанувальники творчості співачки приїхали звідусіль, аби вклонитися визначній уродженці краю. Соломія – це моя любов велика, навіть частка моєї душі – Соломія. А втім, душа українського народу – це пісня, а Соломія – це жива пісня, найвеличніша частка душі українського народу, чи згодитися ви? Шанувальниця хорового співу, тому я не випадково сьогодні разом із хором камерним Бережанським приїхала до Тернополя, щоб поклонитися пам'яті Соломії Крушельницької, поставити квіти від наших хористів і згадати той рік, коли Соломія Крушельницька приїжджала у Бережани. Це був 1898 рік. Вона співала у нас у Бережанах разом з хором «Боян». 2012 рік проголосили роком Соломії Крушельницької. Начальник управління культури облдержадміністрації Григорій Шергей зазначає, що про оперну співачку пам'ятають завжди. Соломія Крушельницька в полі зору наших колективів постійно. Чого вартує лише оця сподвижницька праця народної артистки України Любові Ізотової, яка разом із своїми колегами з драматичного театру програму про Соломію Крушельницьку показувала у майже всіх школах Тернополя, Тернопільщини, в багатьох селах, в багатьох будинках культури. І ми тішимося. Завтра також буде погашення спеціального конверту, клубного конверту у нашому краєзнавському музеї. Так що заходів достатньо і приємно, що люди приходять, цікавляться творчістю Соломії Крушельницької. І серед усіх учасників є дуже багато молоді. Дуже приємно. Виставку сакрального мистецтва представили у Тернопільському краєзнавчому музеї. Відвідав експозицію «Святіший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет», який перебував у Тернополі.
На виставці представлені усі види духовного мистецтва – іконопис, церковна атрибутика, різьблення. Найстаріші експонати сягають 16 століття. Головною метою експозиції є показати багатство іконопису краю. Український народ вже багато років є творцем сакрального мистецтва і багато є скарбів, справді скарбів, які є не просто витвором мистецтва, але мають собі глибоко намолений і зміст, і є важливими для нашого народу, для нашої Тернопільщини особливо, тому що творені вони були місцевими майстрами. Святійший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет зазначив, що сучасні іконописці відходять від древніх канонів іконописання, тому неможливо не оцінити значення сакральних творів мистецтва. Вони нагадують древні традиції іконопису. Ікона – це не є портрет. А зараз багато хто дивиться на ікону як на портрет Господа нашого Ісуса Христа чи тих чи інших святих. А ікона – це духовне відображення тієї істоти, яка зображена на іконі. А на іконі повинно бути зображення духовні якості людини. Смирення, розум, воля, любов і тому інші чесноти. До приїзду Філарета керівництво музею випустило штемпель та конверти із образом Святійшого. 13 квітня 2013 року Тернопільському краєзнавчому музеї виповнюється 100 років. Директор закладу Степан Костюк підмітив, що знаменно розпочинати виставкову діяльність саме із сакрального мистецтва. Дуже знаменно, що візит патріарха Київської всієї Руси Філарета співпав із нашими бажаннями започаткувати відзначення нашого музею. І дуже добре, що це святкування розпочалося з виставки сакрального мистецтва. Фонди нашого музею надзвичайно потужні. Ми намагалися відібрати ті роботи, які на сьогоднішній день мають добрий стан збереженості, які мають добрий стан консервації і які можуть привернути увагу відвідувачів. Після оглядин експозиції Святійший Філарет залишив запис у книзі відвідувачів музею. З радістю відвідав Тернопільський краєзнавчий музей, який зберігає велику кількість стародавніх ікон, збережених від їх знищення. Дай Бог, щоб сучасні іконописці вчилися писати справжні ікони. На сьогодні у мене вся інформація. Дякую, що дивилися, і зустрінемось завтра. Хай щастить!